полон дуже міняє людей. Показав дещо. Перевернутий танк і все. І щоб не достався ворогам, я його підірвав. Побиття, знущання. За 21 місяць я схуд на 40 кілограм. Те, що ми, українці, їх провокували. А що ви від них чули, окрім матів? Поламали все за татуювання. 3 січня прикордонник Олександр Зарва ступив на українську землю після 21 місяця у російському полоні. І ви першими виходили з автобусу, так? Не пам'ятаю. Ну, спитали фамілію, спитали, чи я прикордонник, і я виходив вже звідти з автобуса. Це якось, можна сказати, і неочікувано було, що нас обміняють, і так. От як тільки ступили, які були перші відчуття? Що, можливо, або хто перший впав в очі? Перші впали в очі наші військові, які стояли вже з нашими шевронами, з нашими флагами, почали нам флаги роздавати. Тоді вже чітко було зрозуміло, що ми вже на нашій рідній ненці Україні. Ви були одним із 230 звільнених українців у той день. Можливо, зустріли когось зі знайомих? Зі знайомих, можливо, і були люди, але полон дуже міняє людей. І, може, я когось просто і не впізнав, тому що люди дуже позмінювалися. Втрата в вазі була, і люди так, певно, позмінювалися. То можливо, і не впізнати людину. Але ж тоді ж і обмінювали росіян. Чи бачили ви їх, і як вони виглядали? Ну, росіяни були такі покрепші за нас. Такі, можна сказати, як санаторія їх міняли. Це наші були кволі такі, хлопці худі. А вони були доволі такі, видно, що до них ліпше набагато відносились, ніж до нас. Чи була можливість обмінятися словами, фразами чи, можливо, поглядами із ними? Поглядами було, що обмінятися. Ну, я їм, як то говориться, показав дещо. Перевернутий танк і все. Я їх не вважаю за націю, тих людей, які вступили на нашу землю зі зброєю, я не рахую їх військовослужбовцями. Це просто підло зі сторони тієї країни, яка на нас напала. Поділіться, будь ласка, перед історією того, як ви потрапили в полон. Ну, перебуваючи в Харківській області, в містечку Борова, ми обороняли там, виходить, це містечко. Ми спочатку був перший прояв їхній, ми відбили його, розбили їхню колону. Це ми стояли з 79-ю штурмовою бригадою, можна сказати. І це було 11-го числа, а 13-го нас взяли в кільце. Це квітень, так? Так, квітень місяць, 13 квітня 2022 року нас взяли в кільце. Я був водієм-механіком БТРа. Я змушений був підірвати свій БТР, бо він вийшов з ладу. І щоб не достався ворогам, я його підірвав. І ми на цивільному транспорті звідти пробували прорватися, але не прорвалися. Я першою машиною, можна сказати, дозорною поїхав, і нас розстріляли. І так ми з цієї машини, у нас було 5 чоловік, двоє ми попали в полон. Ви в полоні були разом? Чи бачилися там? Ні, не бачилися. Нас порозкидали повністю по всій Росії, як то говорять. І ми відбували всі, можна сказати, оце от термін цей по різних місцях. Між собою ми не пересікалися. Відколи ви у війську? З 15-го року. Якраз пішов добровольцем. Перед цим працював на заводі, а коли вже це якось... Пішов у воєнкомат, записався добровольцем і таке. А ви, ну, з таким досвідом з 15-го року могли очікувати, що вас чекатиме у полоні? На рахунок полону я взагалі не думав, що туди попаду. Але так ситуація. Був поранений, поки надавав собі першу медичну допомогу, то можна було звідти втікти, але не вийшло. Просто був поранений в бедро, щоб не стекти кров'ю, налажував собі бандаж, і вони вже підійшли і мене, можна сказати, зв'язали і якраз забрали. В той момент. Так. Угу. Коли вже везли, ви розумієте, що це полон. От які тоді були очікування, або щодо чого найбільше ви хвилювалися? А тоді, в принципі, шок був, що ще був поранений, ще усвідомити чітко не міг. Ну, знав, що в полон попав, бо сказали, ви попали в плін. Ну. А ви бачили цих людей? Ні, у нас очі були зав'язані. Одразу? Одразу позав'язували очі і позв'язували нас. Вони чи боялися, може, ж їхні лиця не змалювали, чи що. Як далі розгорталися події?
Ну, нас ще катали тут, можна сказати, по окупованих територіях, а потім перевезли вже на територію Росії. Там перевезли спочатку нас в наметове містечко, там ми трішки побули, потім ще на якесь СІЗО, і потім вже аж відправили в цю Іванівську область, там, в тюрму. І там же ми перебували, оце, от, можна сказати, більшу частину терміну. Ви на початку зауважили, що полон дуже змінює людей. В чому це проявлялося, в чому це полягало, як до вас ставилися? До нас ставилися негативно. Це, можна сказати, побиття, знущання на рахунок харчування, там, можна сказати, ну, мала кількість харчування була, допустимо, одна тарілка там, по три ложки на кожну. І це технічна вода з крана текла, ще з самого початку ще якийсь чай давали, там, компот, а потім взагалі перестали. І так. Перед полоном я важив скільки? 115 кілограм, з полоною мене повернули, за 21 місяць я схуд на 40 кілограм. Прийшов 75. Такі чисто от фізіологічні, якісь елементарні потреби, які у вас були умови для цього? Там душ, туалет? Туалет був в самому приміщенні, де ми знаходилися, це камера. Там вона була розрахована на трьох чоловік, ну там подоварювали кроваті, у нас було ще шестеро чоловік. А душ водили раз в неділю. Там давали можливість поголитися, ну це було все обмежено часом. Встигти, не встигти, різниці, порізався, не порізався, це різниці на них не грало. Ви зауважили про тортури, коли це відбувалося? Це під час допитів, чи це могло бути і в інший час? Це могло бути на протязі всієї доби. Угу. Це їм не грало різниці. В 6-й годині у нас підйом був, співали гімн псевдодержави, потім перевірка з елементами того, що я розповідав. Перші 2,5 місяці ми взагалі стояли. Зранку нас піднімали, ми стояли спиною до дверей, дивилися у вікно. Оце 2,5 місяці ми стояли, а потім нам дозволили вже сідати на лавочки, там лавочки були. Ми так потихеньку сиділи, давали книжки читати, ну там книжки в них всі російською мовою, і всі про Леніна, Сталіна і все остальне. Тобто там не було що читати. Було таке, що, наприклад, одна зміна більш лояльна, інша більш жорстока. Чи це от всі? Всі нелюди. Всі нелюди. Я їх за людей не рахую. Це були якісь особливі люди, чи це звичайні охоронці? Звичайні охоронці. Ми на їх лиця теж, ми постійно були заплющеними очима і ходили зігнутими, і руки були взаді. Тобто ми не тільки бачили їхні ноги. Не знаю, що вони хотіли показати, може, що вони якісь, ну як би вам сказати, типа сильніші, але цим вони нічого не докажуть. Просто що людей били ні за що і знущалися над ними. Руками, ногами, дубинками, шокерами. Всім. Всім повністю. Собак спускали так само. Ну, якось витримали ці тортури. Ну, ребра поломані були, зажили вже. Поламали все за татуювання. Мої татуювання в них викликали як найбільшу агресію, як вони є патріотичними. І вони знущалися над цим. Чи ми є патріотами? За татуювання я ще набив, не пам'ятаю, в віці, певно, 17 років. Являюся патріотом, а Котигорошко він являється як символ, хоч і казковий персонаж, але він, можна сказати, як боровся зі змієм. Це, можна сказати, воно от зараз тільки я починаю розуміти, що Котигорошко він маленький, як наша країна, а бореться з такою великою країною, як Росія, агресором, тобто з тим самим змієм. І він його переміг, і ми мусимо його перемогти. Хотіли, щоб ми їх, щоб я їх постирав, давали кирпіч, я відмовлявся від цього, я сказав, що я не буду цього робити. Били, знущалися, але я не допустив того, щоб зробити це. Терпів. Ну, певно, що оцей рукав заб'ю вишиванкою, а далі буде видно. Ті, хто постійно це скоює, вони, мабуть, уже мали би втрачати якусь людську подобу. Напевно так, не знаю. Я ж кажу, це якось, ну... Ви не могли їх розгледіти? Ні, розгледіти я їх не міг, ну... А що ви від них чули, окрім матів? Окрім матів, що, як вони говорять, що наш президент каже, якщо б ми на вас не напали, то ви хотіли у нас отнять Кубань і Астрахань. Яка нам тільки Кубань і Астрахані не вистачає, а так у нас все гаразд. Ну такі, там, я ж кажу, зомбовані люди. Путінські підстилки, як то говорять. Це, ну, я не рахую його як
людину як там керуючого країною, це не є людина, це є нелюд. Ті самі люди, що йому підкорюються, це також нелюди. Я за націю Росію взагалі не вважаю, що це є нація, що це якийсь народ. Це взагалі, я не знаю, вибачте слово, не потріб. Два рази мене розстрілювали, я писав, що питалися мене, типу, готов ти лі умірять за свою страну. Я кажу, готов. Я писав розписку, прошу розстріляти мене такого-то числа. Підпис. Два рази розстрілювали, не розстріляли. А щодо інших були такі випадки, коли це здійснювали? Ні, не було таких випадків. Не було. А коли хворіли, чи надавали там якусь допомогу? Ну, краще було не звертатися, бо можна було нашкодити самому собі. А ви зауважили, що мали поранення. Як так. Вам лікували його? Через неділю, коли воно вже там пішов, запалювальний процес, мені доставали його без анестезії, сказали на вас, що Бандеров переводіть анестезію. Достали мені того осколка, там розрізали наживу і наживу шили. Ну, нічого. Треба було терпіти, бо по-іншому ніяк. Боляче було, так. Да. Ну, я не один такий був там хлопцем. Ну, в кого складніше, можливо, анестезію і давали, але мені не давали ні анестезії, нічого. Просто наживу заштопали і все, готов. Який був емоційний стан і ваш, і хлопців, які були разом з вами? По-різному. Ну, один одного підтримували, бо хлопці там і хотіли і самогубство вчиняти, і все. Відговарювали, кажуть, хлопці, не робіть біди, бо того, що ви не робите біду своїм тільки рідним, близьким. І кажуть, не факт, що вас передадуть додому. І поховають вдома, а не викинуть десь через забором, за забором, тут за цією тюрмою, кажуть, і там прикопають, і просто скажуть, що такого просто не було. І все. А от взагалі відчуття, почуття там, у полоні, вони більше загострювали, ще притуплювались? Я якось не готовий вам на це питання відповісти. Ну, якось сиділи, чекали просто свого моменту, коли прийдуть, відкриють камеру і скажуть, такий-то, такий-то, виходьте. Чи там. У Хмельницькому щоп'ятниці відбувалися і досі продовжуються акції на підтримку військовополонених. От уже 80-та на цьому тижні має бути. Чи знали ви про це? Чи відчували ви насправді там підтримку? Ну, нам про це нічого не говорили взагалі. Ні на рахунок підтримки, ні на рахунок цього всього нам не говорили. Вже коли приїхавши додому сюди, вже дізнавшись про це все, то тоді вже усвідомив, що за нас дійсно борються, щоб нас обмінювали, щоб поскоріше це все було. А взагалі, як до вас діставалася якась інформація ззовні? Що насправді відбувається в Україні? Чи були у вас якісь джерела, чи промінчики якісь пробивалися з інформацією? Давали нам на пам'ять фамілії вчити. І потім дали цих їхніх псевдовоєнних, я їх називаю, фамілії теж. Їх треба було вивчити на пам'ять, там 50 фамілій, які отримали героїв. Я не вчив, я там вивчив щось трошки і все. Відштовхуючи від цього списка, вже подивилися, що вони стоять на одному і тому самому місці, там, де загинули, в Харківській області, там числа, все це було. Потім вони ті списки позабирали, бо поняли, що ми починаємо викупати цю ситуацію, що вони, то, що вони там взагалі розказували, що вони там чуть ли тільки Київ не здали, то і це все була неправдива ситуація. І тоді вже якась вірогідність того, що в країні більш-менш, ну, спокою немає, але стоять вони на одному там самому місці, нікуди вони не просувається, як то говориться, що наші дають гідну відсіч їм. Ну, лупцювали і таке. Можна було витерпіти. Бо хлопці казали, ми не знаємо, як ти це переживеш. Я кажу, так якось переживу. І в стички з ними вступав. І в карцері сидів. Різне було. А в карцер за що? Ну, напав на їхнього охранника. Вони мене шокерами били. Просто ні за що. То я його вирубив, можна сказати, і на мене спустили собаку, і тоді мене вирубили і без сознання, без свідомості вже потягнули в карцер. Там же. Це для мене було, там більшу частину часу провів. Бо я їм не підкорювався. Що підсилювало вашу віру в те, що день звільнення з полону таки настане? Патріотизм і тільки патріотизм. Все ж хотілося назад потрапити, і щоб було все добре, і далі йти захищати. Настала та мить звільнення вашого з полону. От ви вже відчули, переконалися, що ви на українській землі. Перша людина, про яку ви подумали, і перші, кому ви зателефонували, це хто? Матір. Тільки я хотів почути голос матері, що з нею все добре, що вона жива-здорова. Це ви ж маєте доньку? Так. Так? Вже бачилися з нею? Так, приїжджала. Приїздила донька. Вона вас впізнала? Ну, да. А скільки доньці? 5 років було 1 лютого. Поділіться, якою це була зустріч?
із донькою і з мамою? Ну, це було неймовірне щастя, як то говориться. Дочекатися, що от і побачити своїх, як то говориться, рідну кров. Це от саме було головне. Чекала, ви дивились на фотокартки, казала, коли папа приїде до бабушки. Бабушка казала, що папа на війні. Не казали, що в полоні. Чекала дитина мене. Якою була зустріч із вашою мамою? Мати до мене в госпіталь приїхала, коли я лежав в госпіталі, вже через 3 дні. Яка трошки змінилася також мама. Видно, що вона дало своє воно. Ну, дочекалася, вроді, ніби все добре. Вже потрішки відійшла, все добре. А тато? Так і не дочекався батько, в 60 років помер. Що далі? Які найближчі плани у вас? Найближчі плани – далі продовжувати військову службу, захищати рідну державу, неньку Україну. Ви працювали на заводі, а після нашої перемоги плануєте туди повертатись, чи вже геть змінилися ваші цілі? Ні, планую далі служити. Вже це моє. Я вже зрозумів, що це моє. Державна прикордонна служба. Мені подобається служба в ній. Я свої погляди вже на подальше життя зробив, що якби то можна і життя віддати Держприкордонній службі. Мені подобається просто. І все. І на завершення, чи багато, наскільки ви здружилися з хлопцями в полоні, чи багато їх ще там залишається? І що б ви хотіли сказати їм і усім нам? Що нам робити, щоб цей день звільнення усіх настав якомога швидше? Ну, хлопців ще багато, там же ж розкидані всі вони по всій Росії. Хлопці, щоб трималися просто-напросто, не падали, як то говориться, духом. Рідним, щоб просто чекали, вірили, молилися. Це саме головне. А нам саме головне – дочекатися тої перемоги. І щоб хтось за це поніс якесь певне наказання, як то говориться, щоб відповідали за те, що вони вкоїли. За ці смерті, за цю біду, що вони принесли до нашої країни. Олександре, ми дякуємо вам за те, що ви робили і за те, що ви ще будете робити. Дякую вам. Дякую вам.